Книга унікальна вже тим, що після 1920 року перевидана вперше. Представили її напередодні дня народження автора – видатної різносторонньої особистості вченого Дмитра Яворницького. Сьогоднішня подія характеризує одну з сторін його діяльності – це збір слів, які побутували на території нашого краю, на території України. Вони для когось будуть дуже дивовижні, але це ті слова, які дійсно були вживалися на нашій території. Над словником вчений працював понад 30 років. За різними свідченнями, праця налічувала понад 50 тисяч слів. У першому томі – 8113 слів. Інші загубилися. Ми знаємо з записів, що він підготував, і це був вже рукописний варіант другого і третього тому, але після його смерті, в 1940 році, його супруга Серафима Дмитрівна передала ці народні опрацювання, як і інші матеріали, до Києва, в архів. Ми шукали декілька років. До речі, і Шубравська дослідниця життя Дмитра Івановича теж шукала. Останній пошук був в цьому році. І наш співробітник, старший науковий співробітник музею Олександр Пестріков, знайшов декілька карток з букви «П» і «К». Але другого і третього тому ми не знайшли. Перевидання книги – значуща подія для духовного світу українства, вважають філологи та українознавці. Щодо зниклих томів думки не дуже оптимістичні. Це вони не так пропали, їх просто знищили, щоб не на Україні не було тих джерел, на яких можна було сказати, що яка багата наша мова. А Дмитро Іванович Яворницький добирав те, чого не було в інших словниках. Він багато додав до словника Білецького Носенка, до словника Грінченка. Хоч він і сам зауважує про те, що я орієнтуюся на ті словники, в яких зафіксовані слова, але я додаю те, чого немає, навіть іншу форму або з іншим значенням. У словнику можна знайти багато цікавого. За словами фахівців, автору вдалося поєднати словництво давніх часів, що вчений почерпнув з історичних джерел, живу народну мову його юності і нову сучасну для Дмитра Яворницького лексику. Оксана Ващенко, Кирило Новіков, новини 51-го.